Вони одними з перших стали на захист України. Цього дня, 5 років тому, була створена Національна гвардія. Перші бійці-добровольці вийшли з самооборони Майдану на початку березня 2014-го. Сьогодні в Міжнародному навчальному центрі Нацгвардії в Старому, що на Київщині, гвардійців вітав президент Петро Порошенко. Як це було, бачив Владислав Стужук. Слава Україні! Вишикувані, підтягнуті бійці в надсучасному спорядженні та новітня зброя, якої ще в країнах НАТО треба пошукати. Так свій 5-й день народження відзначає Національна гвардія України. Тоді, в 2014 році, добровольці з самооборони Майдану стали кістяком гвардійських батальйонів. З радянськими автоматами та з мінімальною підготовкою вони зупинили ворога. Тепер Національна гвардія – потужна сила, яка має сучасну зброю, техніку. Бійці впевнено почувають себе в будь-якій ситуації. Число професійних військових правоохоронців в лавах Національної гвардії зросло в 2 рази. Нині в лавах проходить службу понад 20 тисяч контрактників. До військових частин Національної гвардії надійшли сотні одиниць автомобільної та бронетехніки. І тільки минулого року поставлено техніки на суму майже $1 мільярд. Найновітніші зразки зброї та військової техніки – броньовики «Варта», «Козак», артилерійська навігація, модернізовані БРДМи, бойові дрони та спецтехніка – усе можна побачити зараз на передовій. Є й зовсім нові унікальні українські розробки. А цей велетень – автобус для евакуації поранених. Унікальність їхня полягає в тому, що за допомогою цих автобусів можливе одночасне транспортування та евакуація великої кількості поранених. Тобто, як бачимо, це 6 лежачих поранених та 9 сидячих поранених. Також автобус оснащений автоматичною подачею хворого з ношами до місця, де він подалі буде транспортувати. Автобус «Всюдихід» – українська розробка, створена на базі автобуса МАН. Донедавна про таке диво годі було і мріяти. Це одне з ноу-хау українського війська. Та лише минулого року автобус прибув на озброєння. Поки що їх тільки 3. І всі рятують бійців на фронті. Це нова техніка, аналогів, в принципі, більш немає ніде таких. Широко застосовується в операції Об'єднаних сил, дуже зручно, ефективно, дуже хороша річ, ми гордимося, що у нас таке є. Окремої уваги заслуговує стенд стрілецької зброї. Новітні снайперські гвинтівки, що мають замінити радянські СВД, каліматорні приціли, тепловізори та дальноміри. Все українські, американські та натівські зразки. Дуже легка, вона всього важить 2 кг 800 грам. Тобто, якщо порівняти, наприклад, з автоматом Калашникова, який з усіма своїми обвісовими тактичними приладами важить майже 5 кг, ця гвинтівка з спорядженим магазином важить всього лише 2 кг 800 грам. Це дуже важливо в бойових діях. Першокласна гвинтівка, я вам сказав би так. Ну, по крайній мірі, як я знаю, що вона... аналогів у росіян поки немає в неї. Українські добровольці у 2014 році заклали підвалини цієї міці українського війська, яку ми маємо зараз. На жаль, за ці 5 років 184 бійці Національної гвардії віддали за Україну життя. Ним ми завдячуємо свободою і незалежністю української держави. Владислав Стужук, Нікіта Проскурін, ЗАМАН, АТР.